Підсніжники, шафран Гейфеля, червонокнижні первоцвіти вже наповну з'являються у Карпатах. Вони милують око, зачаровують та нагадують – прийшла весна. Щороку на початку весни можна побачити людей, які продають первоцвіти. Варто сказати одразу – зривати їх заборонено. Перші весняні квіти – проліски – зривати заборонено, нагадують екологи. Адже вони занесені до Червоної книги України. Про шафрани чи про підсніжники – тобто це ті перші квіти, які розцвітають після зими. І найперше їх зривають, ну, тобто для з естетичної точки зору, для, тобто чи для подарунків, чи для, ну, тобто чи для прикрашення. Рослини під загрозою зникнення. Лісівники, правоохоронці постійно проводять з населенням області профілактичні бесіди та рейди. Завдання працівників лісової охорони, завдання екологічних організацій, як громадських, так і державних, це, тобто, доносити інформацію до місцевого населення, доносити інформацію в закладах освіти про те, що дані ті чи інші види рослин під загрозою зникнення, їх потрібно оберігати. Чи знають ужгородці про червонокнижну красу Закарпаття? А яке буде покарання, якщо ж квітку таки зірвати? Як ставляться до злодіїв, які все ж таки пішли проти природи? Раз вони в червоній книзі, то їх не треба продавати. Якщо їх не вирвати із корінням, тоді окей, може бути. Якщо з корінням, ну це вже йде як винищування. Не можна таке робити, це дуже погано, це неправильно. Штраф буде. Зриваючи квіти, зловмисники порушують природній процес. До прикладу, шафран Гейфеля – рідкісні представники родини півникових. Розмножуються як цибулинкою, так і пилком. Тобто, зриваючи квітку, винесете насіння із собою у смітник. Ну і, власне, не варто забувати, знищуючи природу, вам загрожує штраф від 510 до 1700 гривень. У разі повторення штраф буде більшим.